Ганнібал Барка. Найзапекліший ворог давнього Риму. Добрий день. Я Олександр Петрик, і сьогодні я коротко розповім про одного з найвидатніших полководців за всю історію людства, Карфагенського полководця Ганнібала Барку. Ганнібал народився у 247 році до нашої ери у сім'ї карфагенського полководця Гамількара Барки. Своє ім'я. Ганнібау отримав на честь фінікійського бога Баала, а родове прізвисько Барка означає блискавка. Батько Ганнібала Гамількар був успішним карфагенським воєначальником, брав участь у Першій Пунічній війні і керував придушенням повстання найманців і рабів у Карфагенії. Гамількар добре розумів, що нова війна Карфагену з Римом неминуча. Тому він пропонував карфагенським політикам почати підготовку до війни. Гамількар хотів завоювати Іспанію і перетворити її у зручний плацдарм для подальшого нападу на Італію, щоб знищити Римську республіку. Однак карфагенські олігархи дбали не про інтереси держави, а про свої статки. Карфагенські багатії побоювалися амбіційного полководця. І вони не надали йому жодної підтримки в організації вторгнення в Іспанію. Гамількар на свій страх і ризик на чолі невеликої армії вторгнувся в Іспанію і почав війну з місцевими іберійськими племенами і незабаром завоював більшу частину Іспанії. Коли Гамількар вирушав в Іспанський похід, його сину Ганнібалу було 9 років. Ганнібал попросив свого батька. Щоб той взяв його у похід. Гамількар погодився, але лише після того, як Ганнібал урочисто поклявся в тому, що буде ненавидіти римлян і боротися з ними до самого кінця свого життя. І цю клятву Ганнібал виконав він став найнепримиреннішим і найзапеклішим ворогом римської держави за всю його історію. Після цієї клятви гамількар взяв сина з собою в похід. Юні роки Ганнібала пройшли у боях з іберійськими племенами Іспанії. Ганнібал пройшов шлях від рядового солдата до досвідченого командира. Ганнібал був хоробрим воїном і особисто брав участь у всіх боях разом із звичайними воїнами. Карфагенські солдати любили і поважали Ганнібала. Він користувався у них беззаперечною повагою і авторитетом. У 228 році до нашої ери гамількар Барка загинув у бою з іберійськими племенами. Після цього карафагенські війська в Іспанії очолив взять загиблого воєначальника Гаструбау. Гаструбау продовжив підкорення Іспанії і дійшов до ріки Ібер, нині Ебро. Але він був зупинений римлянами. Які добре розуміли, чому карфагеняни підкорюють Іспанію, щоб звідти потім нанести удар по Риму. Римляни змусили Карфаген укласти договір про подальше на розширення карфагенських володінь в Іспанії. У 221 році до нашої ери Гаструбал був убитий своїм рабом. Карфагенська армія оголосила своїм головнокомандувачем 26-річного Ганнібала. Який був найпопулярнішим карфагенським офіцером, і, незважаючи на свій молодий вік, він уже був доволі досвідченим полководцем. Очоливши Карфагенську армію в Іспанії, Ганнібал прискорив підготовку до війни з Римом. Однак він мав зацікавити у війні з Римом Карфагенських олігархів. Карфагенські багатії не дуже хотіли воювати. Ганнібал був змушений вдатися до корупції. І лише ціною великого хабаря він вмовив Карфагенський сенат підтримати свою ідею війни з Римом. Стратегічний план Ганнібала був наступний. Ганнібал хотів на чолі своєї армії вторгнутися в Італію з півночі, пройшовши через Галію і перейшовши через неприступні, як вважалося до того часу, Альпи. Ганнібал... Вторгнувшись в Італію, хотів добитися того, щоб місцеві італійські племена розірвали свій союз із Римом, адже Ганнібал добре знав, що італійські племена не дуже раді підкорятися римлянам. Тому Ганнібал хотів саме завдяки відколенню італійських племен від Риму добитися знищення Римської республіки. План війни був готовий. Тепер треба було знайти привід до війни. І Ганнібал знайшов такий привід. Приводом до війни Карфагену і Риму стала ситуація навколо міста Сагунт. Це було торгове місто, яке було під протекторатом Римської республіки. Ганнібал спровокував конфлікт Карфагену з Сагунтом і незабаром взяв це місто в облогу. Жителі Сагунту попросили римлян про допомогу. Римський сенат прислав своїх послів у Карфаген. Римські представники вимагали у карфагенських сенаторів, щоб ті дали наказ Ганнібалу припинити облогу сагунту і взагалі, щоб вони видали Ганнібала Риму. Однак підкуплені Ганнібалом карфагенські сенатори відмовилися виконувати вимоги римлян. В цей же час Ганнібал, після запеклих боїв, в ході яких він навіть був поранений в ногу, зміг взяти сагунт. Це місто було спалене, а все його населення було продано в рабство. Після цього війна Карфагену і Риму була неминучою. В розпорядженні Ганнібала у 219 році до нашої ери було 50 тисяч піхотинців, 9 тисяч кіннотників і 37 бойових слонів. Про похід Ганнібала в Італію і його битви я розповім в наступних своїх відео. А зараз, забігаючи наперед, я хочу зазначити деякі риси полководницького мистецтва Ганнібала. Ганнібал діяв сміливо, рішуче, раптово. Він був дуже, дуже сильним полководцем. Фактично, він був батьком військової стратегії. Ганнібал був. Першим полководцем в історії, якому вдалося оточити і повністю знищити армію свого противника у битві під Каннами у 216 році до нашої ери. Фактично, Ганнібал був протечею тактики Бліцкригу, яку використовували німці під час Другої світової війни. Тільки в Ганнібала роль танків виконував кіннота. Ганнібал вважав кінноту найголовнішою ударною силою під час бойових дій, на відміну від римлян, які довгий час недооцінювали значення кінноти. Римляни ненавиділи Ганнібала. І в римській історіографії був створений такий образ ганнібала, як жорстокого монстра. Ганнібалу закидали те, що він був взагалі людожером, що він був жорстоким вбивцею, що він був безбожником, але це було насправді не так. Римляни в своїх, ясне діло, зрозумілих цілях намагалися подати Ганнібалу, як щось якесь, якби зараз би сказали, знаряддя пекла. Але насправді це було не так. Ганнібал був видатним воїном, а римляни просто були просто ображені тим, як вони могли зазнати поразки від цього полководця. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте лайк і пишіть коментарі. І з цього відео на моєму каналі починається цикл відео про різних видатних полководців. Тому незабаром чекайте відео про Станіслав Жолкевського, польського полководця початку 17 століття. Дякую за увагу. До нових зустрічей!